Пиво прирівняли до алкоголю. За новим законом до алкогольних напоїв належатимуть продукти, одержані шляхом спиртового бродіння цукровмісних речовин або виготовлені на основі харчових спиртів із вмістом етилового спирту понад 0,5%. Пиво під цю класифікацію підпадає. Алкогольні напої – це продукти, отримані шляхом бродіння цукровмісних матеріалів або виготовлені на основі харчових спиртів з вмістом спирту понад 0,5% об'ємних одиниць, які віднесені до класифікатора УКД за кодом 2203, 2204, 2205, 2206, 2208. Інновація стосуватиметься насамперед торгівлі у кіосках, де окрім пива інших алкогольних напоїв не продають. Чинним законодавством не передбачено отримання ліцензії на виробництво, експорт-імпорт та роздрібну торгівлю алкогольними напоями в частині, якщо у суб'єкта господарювання вже є ліцензія на виробництво, експорт-імпорт, оптову та роздрібну торгівлю на алкогольні напої. За ліцензію доведеться викласти чималеньку суму. За рік 8 тисяч для одного касового апарату, якщо торгова точка у місті, і 500 гривень, якщо у селі або селищі. Для магазинів поблизу міст обласного підпорядкування, а також Києва та Севастополя – окремі правила. Для міст торгівлі, які розташовані за межами міст обласного значення, міста Києва та Севастополя, до 50 кілометрів, та з торговою площею більше, ніж 500 квадратних метрів, вартість ліцензії коштує 8 тисяч гривень на рік за кожен касовий апарат, вказаний у ліцензії. Коментувати ситуацію на камеру підприємці відмовляються. Деякі з них зізнаються, з 1 липня через дорогу ліцензію торгівлю пивом взагалі припинять. Інші натякають, можуть піти у тінь. Будь-який фіскальний нажим з боку держави не вигодний нікому, будь що так. А треба його чи не треба, це рішаємо ми. Говорити про зростання цін на пивну продукцію ніхто не береться. Є лише прогнози. Хмільний напій зросте у ціні щонайменше на 20%. Проте на попит, судячи з усього, це не вплине. Пиво, алкогольне напої, там градусів менше, ніж алкогольне напої. Я пиво і буду пити. А ви як вважаєте, пиво алкогольне напій чи ні? Алкогольне. Тому що там є 20% алкоголю, воно бродить. Раз бродить, значить там є спирт. Хто пив, той буде пити, а хто не пив, той не буде пити. Нагадаємо, хоча пиво лише зараз прирівняли до алкоголю, його продаж неповнолітнім вважається порушенням та карається штрафом розміром майже у 7 тисяч гривень. Світлана Русіна, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.